Шосткинському районі у приватному будинку виявили тіло 59-річного чоловіка без ознак життя, а його 52-річний товариш був поранений. Як з'ясували правоохоронці, напередодні чоловіки разом із ще одним 29-річним місцевим жителем вживали алкоголь. Потім між ними виникла сварка, яка переросла у бійку. Побив, потім почали вбивати. Після того, що мене клеймануло, я взяв нож і почав колоти. А після того, як поранив ножем, вдарив молотком по голові. Чоловік помер. Поліцейські негайно затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловіку повідомили про підозру за статтями умисне вбивство та замах на кримінальне правопорушення.